озеро Світість – це Шацький район, входить до Шацьких озер, найглибше озеро в Україні. Водичка дуже чиста, прозора. Саме ж озеро мілке спочатку, навіть доволі багато метрів потрібно пройти, щоб дійти до глибини. Посередині озера є острів. І скільки води. Це берег урочища Гряди. Вже відійшла від берегу і навіть немає води до колін. В цьому озері також є лікувальна глина. Люди нею мастяться, кажуть, що вона лікує сухо. Глиняні береги, треба шукати її і з водички, з піску виймати. Відпочиваючи ходять, мастяться нею, чіпляють на себе очерет і фотографуються в ролі аборигенів. Відчувається, що у воді є гліцерин. Стільки берег. І ось о Петро. Ще вода прозора. Існує легенда про царівну, яка ходила від берега до острова по стежині. Тільки ось ніхто не знає, де та стежина знаходиться. Озеро Світязь – найглибше озеро в Україні, розташоване в межах Шацького району Волинської області, належить до групи Шацьких озер, поблизу СМТ Шацьк на території Шацького національного природного парку. Берегова лінія протяжністю понад 30 кілометрів. Сосни з березами, грабами, дубами подекуди підступають до самої води. Озеро багато такою рибою, як лящ, окунь, щука, сом. Також водиться вугор. Водоплавні птахи, умови сприяють розведенню хутрового звіра. Живиться Світязь переважно підземними та атмосферними водами. Озеро Світязь розташоване в північно-західній частині Волинської області на північ від села Світязь. Довжина озера 7,8 км, ширина 4,1 км, площа 27,5 км². Найбільша глибина 58,4 метри, а середня глибина 7,2 метри. Прибережна смуга мілководна.
Верхні шари води влітку прогріваються до 20 градусів Цельсія і більше. На глибині 15-17 метрів температура постійна і становить 9 градусів Цельсія. Взимку озеро замерзає. На озері є острів площею до 7 гектарів. Вода озера Світязь у своєму складі має срібло, йод і гліцерин. В озері є також цілюща глина. Шкіра після змащування стає еластичною та м'якою. Косметологи приїжджають, аби набрати цю природну лікувальну суміш для салонів краси. Ця перлина України озеро Світязь вважається одним із 7 чудес України. Світязь нагадує море не лише розмірами, але і півметровими хвилями, які з'являються на водній поверхні у вітряну погоду.